Всім привіт! На зараз, можна так сказати, майже ніч. Максим поки спить, недавно вставав. І я вирішила швиденько записати відео питання-відповідь. Я своїх друзів замахала тим, щоб вони задавали питання 31 грудня. Напередодні такого свята Нового року. Дякую друзям на те, що вони все-таки відгукнулися на всі мої повідомлення особисті і задали мені питання. Оскільки я казала, що питання будуть анонімні, я не буду казати, хто що задавав. Питань, ну, трошки багато, я думаю, що я подивлюсь по часу. Відповім, я думаю, як вийде, так, щоб не сильно розтягнулося. Отже, поїхали. Перше питання. Чи хочу я ще дитину? І чи є страх перед другою дитиною? Ми з Андрієм взагалі хочемо велику сім'ю. Ще коли не було Максимка, ми мріяли спочатку, що буде троє або четверо діток. Коли ж народився Максимко, скажу, що перші 2 місяці страх перед другою дитиною був нереальний. Я і Андрій, ми ще емоційно недорозвинені. Плюс ліниві, дуже ще любимо своє «я», і нам поки складно з однією дитиною. Тому перші 2 місяці ми вирішили, ні, все, нам Максима достатньо. Але, звичайно, все погане забувається, все хороше перекриває все погане. Тому я думаю, що в нас ще будуть дітки. Чи є страх перед другою дитиною? Поки є, але, власне, не там пологи, не те, щоб виношувати 9 місяців, а от перший період, коли дитинка ще зовсім маленька, безпорадна, коли вона повністю залежить від мами. Оцей період мене ще досі лякає. 24 години, 7 днів на тиждень ти повинен приділяти час і задовільняти бажання не свої, а дитини. І на себе часу взагалі немає. Ладно, я постараюсь недовго відповідати, а то щось коротше. Які якості хороші хотіла би передати малому від себе чи від чоловіка, а які не хотіла би? Давайте так. Що менше в Андрія хороших якостей багато. Напевно, що від Андрія хороших якостей, таку, щоб виділити, я б хотіла передати малому цю працьовитість. Від себе я б хотіла передати таку рису характеру, я не знаю, як її назвати одним словом, в 2 словах, щоб за що він не взявся, все доводив до кінця. Був відповідальний. Давайте так це буде. А з якостей, яку б не хотіла передати, давайте так. Ми з Андрієм дуже емоційні, прям гіперемоційні. Я б не хотіла таку емоційність передати малому. Так, хай буде емоційно, але не настільки, як ми, що нервується і вибухає от прям по причині і без. Також я б не хотіла передати нашу лінивість. Хоча він вже росте, мені здається, він дуже лінивий. Ну, наскільки можна судити по маленькій дитині. І просто хотілося б йому побажати, щоб він був терплячий. Не знаю, хто з нас з Андрієм терплячий. Напевно, Андрій більше. Улюблений серіал та улюблений фільм. Мій. Улюблений серіал «Менталіст». Але я нещодавно дивилася «Побіг», тому що «Побіг». І серіал, який я передивляюся дуже часто, це «Секс в большому городі» і «Оранжевий хіт сезону». От в мене 4, я з них не можу вибрати. Тому що «Менталіст» — це детектив, «Оранжевий хіт сезону» — це про лесбіянство і жіночу тюрму. Скорше про жіночу тюрму, і там лінія про лесбіянство. «Секс в большому городі» — це класика. А «Побіг» там просто дуже крутий сюжет. Там просто відчуття, що вони отак от на ходу придумували сезон за сезоном. І дуже крута розв'язка в кінці. А улюблений фільм? Улюблений фільм «Красотка». Ну, я люблю багато фільмів. Я стільки фільмів передивилась, але от перше так, що прийшло в голову, це «Красотка». Поїхали далі. Так. Я просто телефон малого, він під нього спить, там білий шум, і я все на комп'ютері дивлюся. Плануєш набувати ще тату, так? Які плани на 2021 рік? Є відео на каналі, ссилочка буде зверху, переходьте, дивіться. Чи допомагає чоловік з Максимком? І подібне запитання. Чи хтось допомагає з малим? З малим допомагає чоловік. У нас обов'язки пів на пів. Він батько, я мати. Тут якби в чому справа. Андрій вкладає його спати.
коли зранку я до нього вночі стаю, тоді Андрій з ним зранку ходить, тоді я з малим проводжу весь день. По черзі ми купаємося, щоденний догляд за дитиною, також ділимо, щось Андрій робить, щось я. Нема вже такого, що ми... Вот, я не буду того робити. Ні, ну якби дитина наша спільна, чого би і ні. Плюс, якщо Андрій мені не допоможе, хто мені ще допоможе? Так само, якщо я Андрію не буду з малим допомагати, скажуть... Все, я пішла, давай, коротше, сам. Ну, якби, хто йому допоможе? Інколи може прийти бабуся одна, друга посидіти з Максимком. Один раз ми Максимка лишали на бабусю на 3 години. На мою маму, це коли ми ходили до моєї кузянки на весілля. Все, більше не лишали ні з ким ніколи. Так надовго. Декілька разів з Максимком бабуся ходила гуляти на вулицю, буквально на годину. Більше допомоги нема. Ну якби, хотілося б. Але хотілося б допомоги не від рідних, а щоб ми могли собі забезпечити людину, яка б нам допомагала по дому. І якраз Максимку. Думаю, я відповіла на це запитання. Там, поїхав далі. Уява про материнство співпала з реальністю? Так. Те, що я уявляла, повністю співпало з реальністю. Окрім того, що те, що я почуваю до малого, я не уявляла, що це буде щось таке поза межами реальності. Любов до дитини – це не любов до чоловіка, не любов до батьків, не любов до себе, не любов до будь-кого іншого чи чогось. Це навіть складно назвати любов'ю. Це щось дуже особливе. Такого я не очікувала. А ще я не очікувала, що я так розжарію. Але це, напевно, не про материнство. Це як наслідок вагітності, правильно? Так, поїхали далі. Після кастрації кіт помінявся і яка ціна? За кастрацію ми заплатили 450 гривень. Після кастрації кіт помінявся, він перестав мітати, перестав на мене кидатися і перестав всюди пісяти. Бо він і мітив, і пісяв всюди. Да. Але почав дуже сильно знов ліняти. В нього лінька пройшла після літа, то зараз знов з'явилася. Біда на біді. Поїхали далі. Чи любиш ти готувати? І паралельно питання, яка улюблена страва. Раніше дуже любила готувати. Зараз люблю готувати тільки, коли є настрій. І улюблена страва моя – це веганська лазанья. Просто в кайф. Хоча попри веганську лазанью є дві речі, які можу їсти нон-стоп. Це гречка і макарони. В будь-якому вигляді. Будь-як приготовлені. А улюблена страва в сім'ї – це варена гречка. Плюс я тушкую, наприклад, грибочка, цибулька, морква, або цибулька, морква і болгарський перець. І це все мішаю з гречкою. І ми так просто їмо. Дуже смачно. Бомба. Веганська лазанья. Хто не пробував, попробуйте приготувати. Дуже смачно. Ну не всім заходить, ладно, це на любітелів. Що б ти змінила у своєму житті? Мені здається, нічого, взагалі нічого не приходить на думку. У своєму житті я б себе міняла. Я хочу ставати кращою, а так то мене все влаштовує. Найкраще, що з тобою сталося? Максим. Це Максим. Можливо, до Максима я би відповіла якось по-інакшому. Ну, зараз це Максим. Чому Максим? Ми довго обирали імена. Вперше ми почали обирати ще на початку вагітності. В мене є про це відео. Заходьте, дивіться. Ми обирали список з 8 імен. Ти знімаєш? Так. Я тебе не прибрав? Ні. Я то знімаю, буду підходити, тому що мені камера... Я зараз відповідаю на питання, чому Максим? Чому Максим? Не говори дурниці. Чому ми Максимом не... Максима назвали Максим? Класно звучить. Ми знаємо, все? Чому назвали. Ми дивились Холостяк. Ми склали список з 8 імен. Серед яких Андрій мав вибрати, яке йому подобається, тому що всі імена в цьому списку мені особисто подобалися. Ну і таким чином, спочатку Андрій вибрав одне ім'я. Я дитину в животку назвала по одному. Потім Андрій вибрав друге ім'я. От. Потім ми перечитали список, через деякий час скоротилися. Потім ми почали читати значення імен, список ще скоротився. Потім ми почали дивитися, які з цих імен, які чоловіки досягли успіху. І нам випало 2 імені, і ми вибрали Максим. Чи маєш зараз хоч трішки часу для себе? Так. Якщо дуже сильно захотіти, час для себе завжди є.
Що робити в пологовому на Новий рік? Відпочивати і дивитись на свого малюка. Горе чи море? Горе. Чому ти підстриглась під каре? І паралельно тут є питання, чи хочете довге волосся. Я знала, що коли народиться Максимчик, в мене буде дуже часу мало на себе. І елементарно там сходити, задовільнити базові потреби не буде часу. Так і сталося. Тому я підстриглась під каре, знаючи, що з коротким волоссям пішов за 10 хвилин, помив, посушив і все готово. За довгим треба доглядати. І чи... Хотіла б я довге волосся? Так, зараз Андрій сказав категорично, що він проти, щоб я підстригалася знову, так як в мене було, бо воно вже відросло. І я відпускаю. Таке класне запитання. Кохати чи бути коханою? Давайте так. Ми живемо в реальному часі. І кожен не хоче, щоб його скривдили, правильно? В ідеалі. І кохати, і бути коханою не в ідеалі. То щоб тебе кохали. Така жорстока правда. Ну, це моя думка. Давайте останнє запитання, бо щось я вже того, мені здається, знімаю. А чи Андрій заходив, бо малий плаче, щоб я його вже йшла знову усипляти? Бо я ж кажу, у нас малий прокидається кожні 20 хвилин. Що подарувати чоловікові на день народження? Тут список великий. Для початку треба знати, що вашому чоловіку подобається. Наприклад, мій чоловік дуже любить масаж, абонемент кудись на масаж. Мій чоловік любить спорт. Якщо є фінанси, абонемент спорт, лайф, будь-який інший фітнес-центр. От, до речі, Андрію треба абонемент подарувати. Я притримуюсь думки, що чоловікам треба дарувати емоції. Ну, жінкам також, просто або ти їм даруєш те, що їм потрібно, тобто ти підходиш і питаєш, що тобі потрібно? І даруєш там, тату, що тобі потрібно? Діду, що тобі потрібно? Брат, тебе влаштує тето-тето, ок. Тобто домовлятися. Або подарувати емоції, те, що я й говорила. Масаж, стрибок з парашутом, якщо людина художня, то якесь малювання, або урок гри на гітарі. Це зараз говорю, що мого чоловіка цікавить. Ну, ви розумієте, так? Або, наприклад, урок екстремального водіння. Знову ж таки, я все говорю, що пов'язано з моїми чоловіками. Чоловіками. Це брат, тато і Андрій. Можливо, розгорнутіше дещо, коли щось розкажу. Це перше, що прийшло в голову. Я, яка є, така є, відповідаю, що приходить в голову, щоб бути максимально чесною, максимально відвертою. Плюс в мене голова трошки не варить, бо вже трохи пізно. І та, ми не спимо, Андрій працює. Я вирішила зазняти відео. Треба собі якось піднімати настрій. Дякую, що ви дивились це відео. Я думаю, це буде частина перша. Запитання-відповідь, це буде частина друга, тому що я дивлюся, я своїх друзів трошки піднапрягла, і мені стільки запитань задали. І я ще не на все відповіла. Прям от не на все, не на все, не на все. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь. Підписуйтесь, ставте лайки. Пока-пока. До другої частини.